Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, час новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Два додаткових великогабаритних автобуси курсуватимуть до 28 березня у Хмельницькому за маршрутом номер 52 Катіон-Ракове. Про це кореспонденту Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, вирішили додати два автобуси, аби покращити сполучення із мікрорайоном Ракове на час проведення робіт з омолодження дерев на вулиці Чорновола. По вулиці Чорновола проводиться планове омолодження дерев з частковим перекриттям руху. По одній одиниці буде з маршрутів знято на той час, оскільки вони будуть створювати скупчення таке і затори. Будуть перекидатися на інші маршрути, наприклад, 11, 11А додаткові. І на цей час на 52-й маршрут, який підпорядкований нашому підприємству, ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів. Тобто до звичних автобусів середнього класу ми додали дві одиниці великогабаритних автобусів з метою, щоб покращити сполучення для пасажирів. Нагадаю, 3 березня на вулиці Чорновола розпочали роботи з планового омолодження дерев. Задля безпеки цих робіт вимикають контактну тролейбусну електромережу з 9 ранку до 17 години. Через це тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9, 13, змінили напрям руху. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка біля автостанції номер 2. Олексій Ковтун додає, з 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А з автономним ходом їздитимуть за звичним напрямком. 12 ветеранів російсько-української війни заспівають свої авторські пісні в обласному центрі. У п'ятницю, 13 березня, напередодні Дня українського добровольця, відбудеться концерт пісні «Народження в АТО». Про це каже керівник Всеукраїнської громадської організації «Ветеранське братерство» в області Микола Зозуля. За його словами, долучаться до заходу ветерани з Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Це хлопці, які пройшли війну, вони самі пишуть пісні, вони співають, вони тобто показують цими піснями, що всередині у ветеранів після війни, який в них є біль, які радості, які, щось їм не нравиться, що вони переживають внутрішньо. Формат саме цей, щоб якби, показати людей, бо є такі, буває, концерти, які роблять, що співають люди, які не дотичні до ветеранів, до ветеранського руху, до війни взагалі. Микола Зозуля додає, виступлять також співачка та волонтерка Христина Панасюк і гурт «Моторола». Концерт розпочнеться в 16-й годині в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Мета проєкту «Пісні народжені в АТО» – популяризувати ветеранський рух та захисників України. І нагадати, що в країні триває війна. Багато хто махнули на це вже рукою. Трошки їм обідно, як хлопці воювали і все, а зараз вони… Кожен сам по собі, ніхто ними не займається, і для них, в принципі, ніяких і не свят таких, щоб великих, масштабних не роблять. А ми хочемо започаткувати в Хмельницькому в такому форматі, щоб то не було виступи якихось державних мужів, там, різних політичних діячів, ні. Ми хочемо зробити це саме для ветеранів, для спільноти, для громадян, щоб вони прийшли, бачили, що от є ветерани, що вони адекватні, нормальні люди. Та й ветеранам добре буде, щоб всі зустрілись, побачились між собою, щось згадали на концерті, потім пішли, погуляли. Щоб свято, весело, щоб було. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Варенюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водії були з ознаками сп'яніння. Порушені правила дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 62 випадки. Зі слів інспекторки, це не увімкнення показників повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, перетин перехрестя на червоний сигнал світлофора, непристібнення ремені пасивної безпеки та невиконання вимог дорожніх знаків. На службу 102 Хмельницького впродовж ночі надійшло 73 виклики. Хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, пиятики в громадських місцях та сімейні сварки. Восьмеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. За її словами, це два хлопчики та шість дівчаток. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів.
Сьогодні в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відкриваються відомчі змагання з рукопашного бою та гирьового спорту. Начальник прес-центру, помічник ректора академії Володимир Захарчук розповідає, на участь у чемпіонаті Державної прикордонної служби України подали заявки близько 300 прикордонників з усіх військових частин служби. За його словами, змагання присвячують учасникам АТО та ООС. Після відкриття майстри спорту з рукопашу і гирьового спорту покладуть квіти до пам'ятника загиблим захисникам України. Самі ж змагання розпочнуться завтра і триватимуть впродовж тижня. 6 із 11 чоловічих команд вийшли до фінальної частини чемпіонату області з міні-футболу. Це Кам'янець-Подільський Тірас, Крила Рад станції Дунаївці, Славутський Декорленд, ДЮСШ Ізяслава, Темп Шепетівки і Дунаєвецький епіцентр. Заступник голови Хмельницької обласної асоціації футболу Микола Кузніцов розповів, 15 березня команди-фіналістки проведуть в Дунаївцях останні матчі чемпіонату області, після чого і визначаться переможці та призери. За його словами, наразі лідирує Дунаєвецький епіцентр. В минулому році, додає Микола Кузніцов, чемпіонкою області стала також Дунаєвецька команда. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми, а ми з вами зустрінемося в ефірі «Я Поділля» о 13:30. До зустрічі!